дня, шановні мешканці міста Заставна. Ми з вами знаходимося в центральному парку міста, де минулого тижня було встановлено ігрову площадку за кошти спонсора. Ми пізніше скажемо, що за спонсор, скільки воно вартує. Але хотів би звернутися до таких, у нас є два чоловіка, це є. Потрібно пилити ці дерева в парку чи не потрібно пилити? А як буде тут іти ваша дитина? Це, що впало на сміттєвий бак, на плафон, це є залізо. Ми поправимо. Але от питання до вас, чи потрібно пилити, чи не потрібно пилити? І якщо ви не розумієтесь, то не вставляйте свої 5 копійок, пилять та пилять. Пилили та будемо пилити, бо є офіційний дозвіл, виданий ще 2 роки назад на спилення цих дерев. Я вам обіцяю, що в цьому парку будуть спилені ці всі дерева, на які є клеймовані і на які є дозвола, та посаджені нові дерева, які не будуть падати від такого вітру. Дякую.